Вітаю вас, інформаційна служба каналу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 жовтня. Сьогодні у випуску. Виборчі права вимушених переселенців. Як їх реалізувати? День посмішок. Чи радіють сумчани простим дрібницям? Турнір з карате пам'яті Валентина Угнича зібрав у Сумах понад 150 спортсменів з різних міст України. Виборчі права вимушених переселенців. Як їх реалізувати? Про це під час круглого столу спілкувалися представники громадськості та органів місцевої влади. Чи зможуть взяти участь у виборах вимушені переселенці із зони АТО та Криму? Учасники круглого столу переконують, що так. Така ж наголошують, тільки повне забезпечення права на волевиявлення дозволяє вважати владу дійсно легітимною. Від того, як він зробить свій вибір, яка кількість прийме населення в цьому, і є легітимність влади. Адже ми знаємо, що вибори в нас чітко не регламентується, може прийти і 10, і 15, і 20, і 30, і 40, і 70%. І вибори відбудуться такими, будуть вважатися такими, що відбулися. Але легітимність влади залежить від активності виборців. Створення умов для волевиявлення, кажуть, справа непроста. Лише у Сумській області наразі перебуває більше 7 тисяч переселенців. Согласно діючому законодавству, є у нас люди з визначеним статусом, це так називаємо люди, які прибули. Прибули з тимчасово окупованої території, це переселенці з міста Севастополя і Крим, які знаходяться в правовій зоні. І є люди, які приїхали до нас з Луганської і Донецької області. Це зовсім інший статус. Так. І по ним нету відповідної нормативно-правової бази. Представник Сумського відділу ведення державного реєстру на прикладі обласного центру розповіла, що треба робити переселенцям, аби знайти себе у списках в день голосування. За її словами, відомості про тих переселенців, які вже знайшли місце проживання і мають реєстрацію, будуть передані органами міграційної служби. Тим же, хто реєстрації не має, доведеться писати заяву. Ті люди, якщо вони не змінили місце реєстрації, вони приїхали в Суми і живуть по реєстрації Луганській або Донецькій, або Кримській, інший, то вони обов'язково повинні прийти до нас у відділ ведення державного реєстру виборців. По місту Суми ми розташовані на площі Незалежності 2, міськвиконком. Аби реалізувати своє виборче право, учасники круглого столу радять переселенцям поквапитися із поданням необхідних документів. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. На Сумщині митники не дозволили вивезти у Росію раритетні книги. На пункті пропуску «Конотоп» у пасажира потягу виявили пакет із книгами, надрукованими у позаминулому столітті. До митної декларації вказані цінності, переміщення яких заборонено чи здійснюється за дозвільними документами, внесені не були. Тому книги були вилучені. Встановлюється їх вартість, історична та культурна цінність. На порушника складено протокол. На кордоні з Росією виявили два автомобілі з невідповідністю номерів кузова. Автомобіль ДАФ, яким керував громадянин Казахстану, затримали в пункті пропуску Бачівськ. Спеціальною оглядовою групою виявлено розбіжність номера кузова з номером, що вказаний в реєстраційному документі. З таким же порушенням у пункті пропуску Катеринівка виявили Сітроен, на якому до України їхав громадянин Молдови. Наразі триває перевірка. Свято спорту. Турнір з карате пам'яті Валентина Угнича зібрав у Сумах понад 150 спортсменів різних міст України. Динамічний, надзвичайно яскравий. Традиційний японський вид спорту знайшов своїх поціновувачів у Сумах більше 20 років тому. Одним із родоначальників карате у нашому місті був саме Валентин Угніч. Всі свої сили прикладував до того, щоб цей вид спорту розвивався. Причому він тренував до останніх, скажімо так, дней своей жизни. Карате даже нельзя сказать вид спорта, это стиль жизни. Вот. То есть он жив этим видом. И тут другого вибору, я думаю, просто не могло бути. Закоханість у карате його батька тепер передаватиметься юним поколінням. Федерація карате Сумської області виступила з ініціативою проведення такого турніру. І я маю надію, що в наступному році даний захід буде міжнародний. Я думаю, що тут є майбутні чемпіони з неолімпійських видів спорту. Це є надія Сумської області, надія спорту Сумщини. Гнучкість і швидкість рухів – усе це розвиває карате. Можливо, саме тому східне бойове мистецтво до вподоби і дівчатам. В слідчому бою виходиш, акуратненько будеш там, смотри ножки від неї, її на провал. Провалюєш і відвечаєш. Добре? Все, умничка, давай 5.
Останні настанови перед поєдинком. Слова тренера мають додати силу в вирішальну мить. Кожен із учасників, а їх у турнірі бере участь майже 200, налаштований рішуче. Показати себе до Сум приїздили гості із інших міст країни. Макс, Макс, ти далеко біжиш, чуть ближче. Давай встречу попробуй. Встречай. Хорошо. 10 секунд, іди. Давай ножками. У цьому поєдинку фортуна була не на боці Максима, а тому у пасиві поразка. Чому так сталося, хлопець знає. Він підходив близько і бігав від нього. Ти розстроївся? Він у нас тільки-тільки перейшов із 6-7 років. Вот. Ну, звісно, недоработки після літа, а так взагалі все нормально, ми довольні. Турнір хороший, на перспективу, будемо сподіватися, що він розвиватися буде, тому що все-таки сусіди тут поблизості. Перший же вихід на килим для сумчанки Юлії завершився тріумфом. Володарка жовтого поясу карате займається усього 2 роки, і результат вже не забарився. Отлично, супер. Я сильніше трошки, може. Я думала, що програю, але... Нашла в собі сили. Поздравляю свою дочь з перемогою. Ми вирішили з папою разом, пусть спортом займається. Спорт – це сила. Так що успіхів і продвіження. Організатори планують зробити змагання не лише традиційними, а й максимально цікавими для дітей. Бо саме заняття з ними Валентин Огніч називав улюбленою справою життя. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. В постійній погоні за грошима або щастям ми часто забуваємо про те, як важливо просто посміхатися, щиро, не дивлячись ні на що. У Всесвітній день посмішок телеканал АТВ поцікавився у сумчан, що може викликати у них посмішку, чи важливо радіти простим дрібницям і, зрештою, якою має бути щира посмішка. Пожалуйста, що може викликати вашу улыбку? 3 мільйони доларів. І все? Да. Повод для улыбки який ще може существувати? Ну, я не знаю. Вчора «Динамо» виграло. Свадьба. Свадьба. Я сьогодні старша, тому зараз якраз йду к невесті. У нас свадьба, у нас улыбка в будь-якому випадку буде. А як же ж без улыбки в цій житті? А що може викликати вашу улыбку? Ну, все позитивне. Наприклад, сонечко от сьогодні. Погода прекрасна, чому б не улыбнутися? На даний момент тільки директриса може викликати улыбку мою, тому що час стою, жду. В нашій компанії для того, щоб улыбатися і радуватися, треба пити хороший кофе. В першу чергу мій дитина. Коли в нього хороше настроєння, коли він сміється, це найбільша радість. Ну, улыбка моїй дочці, мабуть. Радість. Хороші оцінки, ми в першому класі. От сьогодні йдемо на день учителя поздравляти. А якщо, скажіть, будь ласка, що може викликати вашу улыбку? Ой, я думаю, хороший круг гостей. Вот что в жизни может просто дать повод для того, чтобы улыбнуться? Ну, наверное, что-то, то, что заставляет улыбаться. Например, что вас может заставить улыбнуться? Ну, уже улыбаюсь. Вы подошли и не знаю даже. Наверное, девушка любимая рядом? Жена. Жена, да? Да. Что еще? Ребенок. Ну. Ребенок наш. Может, какой неординарный поступок выходящий, как бы так это... За рамки чего-то общепринятого. Внуки, ой, внуки, да. Дети. Это, да. Люди да. должны улыбаться друг другу. Обязательно. Почему? Потому что это само отношение людей, это уже улыбка должна быть. Любимый человек, родители, друзья, дети. Да. Всегда маленький ребенок вызывает умиление, да? Ну да, я вообще воспитателем работаю, поэтому мне работало, мне весело с ними. Жизнь. Жизнь. Как все прекрасно, погода прекрасная, да. Осень прекрасна, все прекрасно. И урожай прекрасный собрали, так что все прекрасно, все хорошо. Люди должны друг другу улыбаться. Обязательно. Обязательно. Ну а что мы, вот не научились мы улыбаться. Все улыбаются, а мы не научились улыбаться друг другу. Посміхатися може кожен. Головне – пам'ятати. Зовсім не важливо, скільки вам років, ким ви працюєте чи якої ви національності. Дарувати посмішки – неперевершене щастя. Тож посміхайтеся простим дрібницям, тоді світ посміхнеться вам у відповідь, а життя стане кращим. На цю годину в мене все. Новини ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.